імігрантів талібанських ремонтів помокати, чи там детальних ремонтів кузовів, агрегатів і, власне, деякі побуси – це ось-головне салонів транспортних засобів. Сьогодні покажу вам, як відбувається сам процес ремонтів, скільки транспортних засобів, розкажемо, питання відремонтовані вже, і які подальші кроки, і рухи будуть поновлені, і попередніх ремонтів транспортних засобів. Коштів вам розкаже більш детальніше підприємство «Дякую ремонтувальних програм», детальніше про які заходи і ремонти відбувалися, і які кошти на це розвивалися. Чи міська рада долучалася? Міська рада не долучалася. А які це саме автобуси і як потрібні на рух транспорту? Автобуси тільки були на маршрутах в попередніх руках, які вже мали певний знос і були в знадженому стані. І це автобуси, що жінки питання ремонтуються, отримують друге дихання і будуть успішно працювати на Вони відновлюються лише на одному підприємстві, чи що на іншому? Тут є три підприємства, і кожне підприємство відновлює. Це які підприємства? Це Міра ЯК, ФІАК, ЛІВ і ПАТА ТОПОЧНЕРСУ. Ми оновили вже 10 автобусів, вони зараз, як можете побачити, це проведено повний капітальний ремонт кузова, агрегатів, салони. Вартість такого ремонту складає від 150 тисяч до 250 тисяч, в залежності від того, які роботи виконуються. Крім того, практично всі автобуси, які у нас працюють на місці, ми провели такий відновлений ремонт салонів, тобто поміняли сидження, панелі, настил, підлоги, тобто салончики всі приведені до порядку. І нам якби залишилося ще, скажімо, до нового року, згідно того графіку, який ми погодили з містом, залишилося зробити ще в межах 20 автобусів. Ну і ми встигаємо чітко по графіку, тобто ці роботи виконати. Є проблема у нас в іншому, тому що не вистачає нам водіїв, тобто автобуси є відремонтовані і по одному водію працює на цих автобусах. Тобто два дні працює. Дні автобус простої. Це якби є сама така глобальна проблема, яка на сьогоднішній день, з якою ми стикаємося. Чим це буде? Це автобус еталони, Богдани, українського виробництва. Це автобус, які вже звично мали би бути списані, так? Але після нашого ремонту ми їх робимо краще практично, ніж на заводі, тому що це все робиться якісно, цинковані метал, конструкційний, пробільна труба, яку ми даємо, все ґрунтується, обробляється, тобто матеріали використовуються ті якісні, які би, скажімо, ті антивандалі, щоб люди вже не могли знищити, скажімо, панелі, пасажири, то ви знаєте, що люди переживати, що люди там написати, щось там потрібати. І тому ми використовуємо людину клас, і матеріал, ну, зможете зараз подивитися. Зремонтували вже скільки? Так я сказав, вже 10 вже є. 10? Так, 10 вже зроблено є по ФІАКу, 2 зараз в процесі. Ну, можете побачити, як технологічно це відбувається. Кондиціонери ми їм не поставимо, тому що це є втручання, скажімо, конструкцію автобуса, але я думаю, що проблема, ну, як у нас на сьогодні не в кондиціонерах, проблема зовсім інша. Проблема кошта у вартості проїзду. Якщо з кондиціонерами машини, ну, це зовсім буде інша вартість проїзду і зовсім іншого класу потрібна машина. А як визначається ця вартість проїзду? То є кондиціонер 15 гривень, а 10? Ну, ви, напевне, берете інтерв'ю і працюєте з транспортниками недавно. Правда? Так. Воно так не визначається. Є зовсім моя методика, є зміною якої проводиться розрахунок, так, і згідно такого розрахунку визначається вартість. Але якщо кондиціонер, це просто йде здорожчання основної балансової вартості транспортного засобу, відповідно амортизація цього транспортного засобу буде зовсім іншою, і в кінцевому результаті поляже на вартість проїзду. Ви спіати, так?
У мене питання. Тобто як ви будете далі працювати подібною програмою, щоб вона брала вас квартиру, ну тобто ваш маршрут на десяти. Далі як ви будете працювати? Це не наш маршрут, ніхто нічого. Ну, ви його обслуговуєте. Ніхто нічого. Ваші автобуси його обслуговуєте? Ні, не наші автобуси. Ми не працювали ніколи на 50-му маршруті. Цей кредит був відносно, якби, ну, по наших мірках, ну, недорогий, в межах 14-16%, і балансова вартість транспортних засобів була, якби, доступною. Сьогодні такий автобус, отакого класу, як ми зараз сидимо, його вартість складає 2 мільйони 200 тисяч гривень. Кредит практично нереально оформити, а якщо і дають, то відсотки по кредиту це 26% плюс. Для того, щоб ці кредитні кошти залучити, треба дати в заставу і автобуси, і рухоме-нерухоме майно, тобто величезні треба застави зробити. Ну і плюс, ми ж розуміємо, що 2 мільйони 200 тисяч, такі гроші практично, ну, це утопічний проект, їх нереально, ну, скажімо, ухопити ці автобуси. Тому ми якби пішли по тому шляху, що ми зробили, і цей автобус однозначно, він не буде ржавіти, він не буде, скажімо, ну, якби втрачати свою так вартість, як колишні оці автобуси, тому що там за півроку вже були, появлялася ржавчина, коли з заводу автобуси ми отримали. Ми зараз просто поміняли матеріали. Надіємося, скажемо, що 5 років цей автобус буде їздити без проблем і, скажімо, і безпечно перевозити людей. Ну, я думаю, що... Яка вартість ремонту одного автобуса? Від 120 до 250 тисяч. Все залежить від того, скажімо, ну, якщо робити ще двигун, так, двигун, коробку змінних передач, ну, то це буде в межах капітальний ремонт кузова, ходову повністю, то це буде в межах 250 тисяч. Якщо робити кузов, капітальний ремонт, то це буде 120 тисяч. А якщо купувати новий автобус, яка його вартість? А новий автобус – це... такого класу це є 2 мільйони 200 тисяч. Ну, ми купили таких автобусів 8, 2 роки назад, ну, 8 автобусів. Вони зараз їздять на 33-му маршруті, 31-му маршруті. Скажіть, а нові автобуси вже вийшли на свій маршрут чи ще ні? Ну, я не можу точно сказати, це треба питатися. Ви маєте на увазі наші? Так. Ці десятка, коли оцей автобус, від якого ми зараз стоїмо, він завтра, в суботу, виїжджає перший раз. Це останній автобус, який виїжджає завтра перший раз на маршрут. Тобто це вже десятий автобус, який Це десятий автобус, який поїде. От завтра він виїжджає, це ще на маршруті, цей автобус не був. Топки задніх мостів, ходової частини, ну, пофарбовка, тобто все повністю, ну, якби поміняно на це. Тобто автобус практично як в заводських умовах. Ну, є ще що доробляти? Ну, однозначно. Тобто, зрозуміло. Ну, це пов'язано з герметизацією, тому що, ну, бачите, навіть на електроніку, коли роблять автобуси, є спеціальна дільниця, у нас такої дільниці нема, але на заводах є спеціальна дільниця, називається випробування дощування, так? Тобто поливають зверху, ну, якби водою, і тоді дивляться те, що, тому що, ну, якби нові ущільнення, нові ці, тобто, ну, це зрозуміло, але доробити ці речі, я думаю, це є вже, ну, невеликі проблеми. В середньому скільки на один автобус грошей пішло? Від 120 до 250 тисяч йде, в залежності від того, який об'єм. Якщо треба капітальний ремонт робити, ну, це буде одна сума. Якщо треба і капітальний ремонт двигуна, і коробки, і заднє місце, це інша сума. Але якщо весь повністю комплекс зробити, то це в межах 250 тисяч. Якщо говорити тільки про сам кузов і ходову частину, це в межах 120 тисяч. Тобто це є капремонт, то ще раз скажу, значить, проведено 10 машин, це зроблений капремонт. Якщо, ну, візьмемо, наприклад, середню 150 тисяч, це 1,5 мільйона. І в межах 10 машин те, що зроблено, у нас було тільки сам салон. Так, ну, там трошки в межах 35-40 тисяч, якщо говорити тільки про панелі, крісла перетягнути. Тобто близько 2 мільйонів? Так, близько 2 мільйонів. Ну, але крім тих